Міністерство оборони Сполученого Королівства оголосило про запуск програми оновлення морської системи протиповітряної оборони sea Viper. Про це інформує видання UK Defense Journal. Необхідність оновлення та розширення корабельної системи протиповітряної оборони ПАМС пов'язане з новими загрозами, з якими стикається королівський флот. Зокрема, це стосується малорозмірних повітряних цілей та балістичних ракет малої та середньої дальності. У рамках цієї програми Есмінці проєкту Type 45 будуть модернізовані у два етапи для поліпшення технічних характеристик та збільшення кількості засобів протиповітряної оборони. Перший етап включатиме модернізацію радіолокаційного обладнання, зокрема багатофункціональної радіолокаційної станції Семпсен, що входить до складу зенітно-ракетного комплексу ПАМС. Ця модернізація дозволить інтегрувати нову зенітну ракету Естер 30 Блак 1 Анти, призначену для перехоплення балістичних ракет малої та середньої дальності у систему корабля. Так як ракета Естер 30 оснащена активною головкою самонаведення, Семпсен надаватиме координати та виконуватиме корекцію під час польоту. Оновлення радіолокаційної станції дозволить поліпшити пошук та супроводження балістичних цілей. Другий етап модернізації есмінців проєкту Type 45 спрямований на посилення засобів поразки повітряних цілей шляхом встановлення додаткових вертикальних пускових установок з зенітними ракетами КЕМ. Встановлення нових пускових установок дозволить збільшити кількість нових ракет СТР-30 Блак 1НТ, які будуть використовуватись у пускових установках Силвар. Морська версія ракети КЕМ, яка відома як Сесепте, Замінить італійсько-французькі зенітні ракети естер 15, що вже входять до озброєння есмінців Тайп 45. Вартість підписаного контракту на модернізацію кораблів становить 514 мільйонів доларів США, а початок модернізації заплановано на 2025-2026 роки.